Вітаю вас на каналі Quiet Living, і сьогодні я вам покажу рожевий кабінет, який слугує якраз студією і кабінетом для журналів, для роликів Quiet Living, тому зараз ви надихнетеся нашою кімнатою і ми покажемо, як її зробили, які тут є меблі, як це все виглядає. Цей кабінет вийшов в такому середземноморському стилі, як я люблю, за рахунок таких жалюзійних дверцят, ще такий евкаліпт стоїть в кутику, лампа і такі дерев'яні меблі теплого відтінку, підлога теплого відтінку. Тут дуже затишно, а також є ротанг і досить такий теплий по атмосфері кабінет. Цікавинкою цього кабінету є стелажі, оскільки ми їх робили на замовлення. Спочатку я хотіла сюди використати івар з IKEA, там є такі стелажі дерев'яні, але вони мають такі досить товсті планочки вертикальні, і я подумала, що не хочу їх і хотілося щось елегантне. І придумала, щоб стелажі складалися з таких арматурних, тендітних, вертикальних ліній. І в нас вже є такий гардероб в спальні, де ми використали арматуру. І захотілося зробити такий тендітний, елегантний стелаж, але він є металевий, витримує вагу і виглядає дуже круто і неповторно, бо тільки в нас такі є стелажі. Для композиції низ ми закрили, щоб низ був важчий, а верх був відкритий і більш такий повітряний. І саме з IKEA ці дверцята. Це також система івар. Ми їх якраз хотіли використати разом з стелажами івар, але від них відмовились, лишили тільки дверцята. Такі петлі. Завіси вже були на цих стелажах по наших кресленнях і лишилось лише прикріпити ці готові дверцята з IKEA. Тут якраз можна зберігати щось таке в коробочках. Ось тут лежать пряники до журналів, велика упаковка, і щоб їх не перекладати зайвий раз, я зберігаю в тій коробці, в якій приїхали вони. Смітничок тут можна зберігати і ще якісь речі, які не хочеться показувати. І також для композиції тут стелажі йдуть з поличками, а тут є дві можливості вішати вішачки. Мені подобається, коли журнал висить на вішаку. Цей красивий вішак з Zara Home. І ось так красиво виглядає, різноманітніше виглядає і класно. Ці ящички дерев'яні, такі з таким самим ротангом, я купила в Юск. Вони класні, легенькі і хочу докупити ще, щоб тут помістився один і, можливо, на інший стелаж, бо вони ідеально сюди пасують. Окрасою цього кабінету також є лампа пап'є-маше, тобто вона паперова, і я її купувала в Zara. Там були різні діаметри, в мене середній. Вона дуже красива. Я коли бачила цей кабінет, який ми ще тільки уявляли, то зразу запланувала саме цю лампу і круглий великий стіл. І мені дуже подобається, особливо на фоні жалюзійних дверцят. Стіл. Це є стіл з Юск.
В них є категорії товарів, які продаються лише онлайн. Вони є дорожчої категорії і якісніші. Це є дуб, масив дубу, шпонований дуб. Він дуже крутий, 1,30 м по діаметру, тобто він дуже великий. Якщо це обідній стіл, то на сім'ю з 6-7 людей. Для 2-4 це трошки завеликий, але мені в кабінет дуже він пасує, щоб запаковувати журнали, розставляти тут щось, робити квіткові композиції. Мені розмір дуже подобається, якість подобається, текстура і ніжка дуже класна. Тут на фрест йдуть 2 опори, і вони є ребристі, додають такої цікавинки цьому столу. Я б гладку ніжку не хотіла, тобто тут дуже ідеально все склалося і мені дуже подобається. І також до столу сюди мені дуже пасують оці стільчики разом з ротангом і такого медового відтінку. Я їх купувала також в Zara. Зараз таких там немає, є світліші кольори, тобто такого кольору немає, є світліший, здається. Ротанг також додає нотку середземноморського стилю і дуже сюди мені пасує до таких жалюзійних дверцят. Ми вже показували такі жалюзійні дверцята, які ми використали в квартирі в французькому стилі для довготривалої оренди в цьому відео. Подивіться, якщо ще не бачили. І тут також ми використали жалюзійні дверцята. Вони продаються в епіцентрі, або можна виготовити під свій розмір на замовлення. Ручки Zara Home. Ось такі мінімалістичні. Тут мені не хотілося давати акцент на ручки, тому такі мініатюрні. Рожеві стіни в кабінеті. Це колір з книжки Вес Андерсон, яка надихнула на такий рожевий колір, такий пудровий, зефірковий. І, до речі, ідея пофарбувати стіни не моя. Цю ідею мені запропонував Рос. Я погодилася. Були деякі страхи пофарбувати в рожевий колір, але за рахунок того, що в нас тут все таке зі світлого дерева, є жалюзійні дверцята, є такий стіл дерев'яний, теж такого красивого відтінку і багато ротангу, то ця кімната виглядає дуже затишно, рожевий колір не кидається, тобто тут хочеться знаходитися, дуже приємно і я задоволена на 100% і зовсім не шкодую про те, що ми пофарбували в рожевий відтінок. Ці столики також Zara Home. Зверніть увагу, які вони витончені, елегантні ніжки мають. І тому мені дуже подобається Zara Home, оскільки її стиль співпадає з моїм смаком. Там присутня елегантність, витонченість і дуже такі тендітні деталі саме в ніжках, бо дуже важко знайти красиві мініатюрні столики з красивими ніжками. Мені майже всі не подобаються, тільки в Zara Home, тому я їх і купую. Це як або підставочки під вази, або столик для саду може бути. В кабінеті мені пригоджається щось сюди ставити і на фон, і для декору.
Про цю лампу я розповідала в відео про гори. Подивіться, бо воно дуже затишне, таке кіношне, і там є про затишні речі, які я беру з собою. І про цю лампу там можете побачити. Тут у нас фанерні двері з матовим лаком і така красива довга ручка з IKEA. Про ці двері детальніше я розповідала в нашому першому відео про ту саму квартиру у французькому стилі для довготривалої оренди. Можете передивитися, там багато чого цікавого ми розповіли. А зараз я продовжу говорити про підлогу. Підлога в нас також з фанери. З підлогою ми колись дуже так заморочилися. Ми купували великі листи фанери, їх різали на такі смужки, нам знімали фаску знімали. Майстер по підлозі лакував, шліфував і ось такий вигляд. Вона є м'яка і залишає по собі сліди, якщо там її притиснути чи навіть кіхтики від собаки. Але для нас це окей, тому що ми любимо таку зістарену підлогу покоцану, і цей варіант просто не для всіх. Тим більше його не купиш готовим, ми робили це все на замовлення. А зато тут немає плінтусів, а є корковий компенсатор є. І дуже класно, що тут немає плінтусів, бо ми їх не любимо. Вимикачі у нас зроблені власноруч, теж про них розповідали у відео про французьку квартиру. Це є лист металу і такі тумблери. Рос робив за своїм дизайном, і ми їх використовуємо всюди, тому що кращих ми не бачили в продажу. Навіть якісь дизайнерські нам не подобаються, бо це такий правдивий матеріал і буде виглядати завжди доречно і таймлес. Стелю ми не любимо гладкою, тому завжди ми використовуємо або текстури, такі як на стіні, у нас цементна штукатурка на стінах, або саме в цій кімнаті ми використали фіброцементні плити, бо вони були такі текстурні, гарного кольору, такого сіруватого. І вони дають відчуття якоїсь текстурності, там є якісь смужки, багато цвяхів забитих, шурупів закручених, і споти напів виступають. І це додає якоїсь такої цікавинки, і також стеля не доходить до країв, є певна така безмежність, і це додає класного ефекту. Бо якщо дати просто гладку стелю, як зазвичай у всіх ремонтах, то це виглядає як коробка, вона тисне, і там знаходитися особисто нам не дуже комфортно. І такі текстуровані стелі нам допомагають відчути якусь цікаву атмосферу, а не коробку. У нас вдома є одна вільна кімната, і так як я почала випускати журнал Quiet Living, його потрібно складати, пакувати, і з'являється багато таких необхідних речей. І щоб це все красиво організувати, ми вирішили зробити в цій кімнаті кімнату для продукції, для журналу Quiet Living. Скоро вже буде новий випуск різдвяний, тому ми хочемо зробити тут стелажі на всю стіну, на іншу стіну, поставити красивий столик, лампу, щоб все було красиво і в такій атмосфері запаковувати журнали, зберігати їх і творити в красі.
Ось такий рожевий пудровий зефірковий кабінет у нас вийшов. Пишіть, що вам сподобалося, чи ви чимось надихнулися для себе. І до нових зустрічей!